Про майбутні вибори до парламенту, люстрацію як важливий крок розвитку країни та як зупинити війну, говорили у студії «Свободи слова». Віталій Захаров детальніше. Цей тиждень може стати вирішальним у реалізації мирного плану. Про це напередодні на початку програми «Свобода слова» заявив ведучий Андрій Куликов і озвучив тему, за яких умов система влади реформує себе сама. А ще додав, що покладаються великі надії на зустріч президентів 16 жовтня у Мілані. Радник президента, кандидат у народні депутати Микола Томенко підкреслив, на вибори дуже сподіваються, вони повинні об'єднати країну. Тому блок Петра Порошенка та Народний фронт у 20 округах висувають по одному мажоритарному кандидату до Верховної Ради. Політик наголосив, у буремних регіонах проведуть до вибори до парламенту, але після настання миру. Сказати мешканцям Сходу, що місія цього парламенту, який зараз буде обиратися, це перш за все зміна Конституції. Це передача повноважень на місця і це вибори під нові повноваження село, селище, місто і так далі. Тобто я думаю, що от така децентралізація влади і от такі вибори на місцях. Це ті, які люди чекають, а не вибори там ватажків ЛНР і ДНР. Ще один важливий крок у розвитку країни – люстрація, яка, зокрема, позбавить чиновників вищого рангу режиму Януковича права на владу. У неефективності нового закону переконував кандидат у народні депутати Валерій Хорошковський, наголошуючи, що документ суперечить Конституції. Люстрацію проводитимуть ті ж самі посадовці, які можуть бути причетні до корупції. А ось міністр юстиції Павло Петренко впевнений – очищення влади неминуче та необхідне. Ці люди, вони не мають морального, а зараз і не мають права, юридичного права перебувати на посадах. І це та відповідь, яку дало українське суспільство і парламент, для того, щоб ці люди, якщо вони не вчиняли злочинів, 10 років побули фактично поза державним апаратом. А ось кандидату у нардепи Нестора Шуфрича непокоїть не лише вибірковість правосуддя у процесі люстрації. У країні війна, українці й надалі бідніють. Тому парламентарі мають обговорити соціальні проблеми. Ми сьогодні тут ради того, чтобы этой зимой, в условиях уже жесточайшей экономии, но тепло, электроэнергия была, и чтобы люди получили компенсацию от того, что, к сожалению, это уже действие сегодняшней власти, уже не надо сваливать на попередников. Сьогодні люди стали в два рази бідніше. Кандидат у народні депутати Віра Ульянченко розповіла, що на реформи чекають і фермери, а поки вони працюють не завдяки, а всупереч. При тому, що кожен четвертий долар в казну приносять аграрії. Тож варто запозичити досвід Польщі, яка за 8 років у зоні вільної торгівлі збільшила сільськогосподарське виробництво у 3 рази. Польща знайшла модель. І модель ця заключається не лише в тому, щоб допомогти безпосередньо виробнику, агровиробнику і агропродовольчому сектору, а все зробити в комплексі виробнику і території, навести лад у землекористуванні. Друге, допомогти малому і середньому фермерському бізнесу. Третє – розвиток територій. Експерти наголосили, що владі самі по собі реформуватися дуже важко. Нам всім треба дуже пильно стежити за тим, що роблять політики, розуміти, що вони роблять, і відповідно на це реагувати. Точно знаю, що владу не можна залишати на самоті. Глядачі у студії голосували, чи є загроза реставрації системи. 82% побоюються, що так. 18% думають, що такої загрози немає. Віталій Захаров, «Факти ICTV».